Гвардія наступу кличе вмотивованих добровольців, які готові зі зброєю визволяти Україну в рамках національної кампанії з рекрутингу до 8 штурмових бригад Нацполіції, Нацгвардії і прикордонної служби. Вже подано понад 15 тисяч заявок. Триває набір і на Прикарпатті. Нам потрібно допомогти нашим захисникам і захисницям, їх підсилити. Ми, Івано-Франківщина, внутрішня і тилова область, робимо все, щоб кожен день матеріально, фінансово допомагати нашим хлопцям. Але в той же час нам потрібно підсилювати бригади, запрошувати мотивованих людей, які хочуть якнайшвидше перемоги і які хочуть, щоб ми ворога якнайшвидше вигнали із території нашої держави. Прийом заявок на вступ до гвардії наступу відбувається у всіх обласних ЦНАПах. У центрі надання адміністративних послуг, що в середмісті Івано-Франківська, багатолюдно. І хоча за цією стійкою і представники Нацгвардії, і прикордонних служби, але найбільше охочих поповнити лють – штурмову бригаду Нацполіції. Останнім часом набір проходить дуже активно. Буквально сьогодні дуже багато до нас приходило чоловіків, які звертались для отримання консультацій, для реєстрації анкет, які активно хочуть прийти даний відбір в об'єднану штурмову бригаду «Людь». Івано-Франківець Андрій Ліцовський вже подав заявку на вступ до гвардії наступу. І зараз проходить медкомісію, психологічні тести і фізпідготовку. Каже, це його спосіб наблизити перемогу не лише банальним віримо в ЗСУ, а й конкретними діями. Спочатку боявся. В кожного був свій страх. Я допомагав матеріально. Зараз багато знайомих, багато друзів на східних напрямках. І я також захотів. У нас от формуються нові угрупування, нові бригади. Мене це зацікавило, і я у перші дні подав заявку. Не страшно? Звісно, страшно. Всім страшно. Але страх, думаю, можна перебороти. Лють – це те, що має керувати добровольцями, готовими захищати Україну, каже 26-річний Остап. Що таке війна, він знає не щуток, адже має бойовий досвід і вважає, що може знадобитися у поліцейській штурмовій бригаді. Це дуже все важко якби усвідомлювати, витримувати, бачити це все. Ну, мені не страшно своїми, наприклад, своїми побратимами, з якими ми були разом, з якими ми це все разом проходили. З такими людьми мені не страшно зовсім. А з новачками? Ну, з новачками, якщо вони впевнені в собі і психологічно стійкі, підготовлені, з такими людьми теж можна щось робити. Формування 8 бригад відбуватиметься до 1 квітня. З огляду на зацікавленість з боку добровольців, керівництво держави прогнозує створення подальших штурмових підрозділів. Тож всі, хто хочуть захищати Україну від путінських варварів, зможуть стати їхніми бійцями. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.